У мене син в авто був не для того, щоб вже кроме чим хлопці. Ми, мабуть, для там стріляли. Прийти бігатьку кусочку та повернути, щоб суки знали його. Як у кого є, сидить, сразу він получив скільки, як у кого на хліб не мог. Там такий, десь мені. Звернення до Кобиляцької міської ради. Вибачте, якщо хтось не почує. Відповідно до статті 5 Конституції України, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Відповідно до статті 19 Конституції України, правовий порядок в Україні гарантується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачене законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. У зв'язку з негативною ситуацією у сфері тарифікації ринку газопостачання та газорозподілу, а також ринку електроенергетики в Україні, ми звертаємось до органів місцевого самоврядування, президенту України, Кабінету міністрів України, до депутатів Верховної Ради України з метою захисту конституційних прав та законних інтересів громадян України. Просимо, перше, скасувати постанову Кабінету міністрів України номер 1325 від 28 грудня 2020 року, якою встановлено фіксовані ціни на електроенергію для всіх побутових споживачів та повернути рішення встановлені пільги, а саме пільги для багатодітних сімей, пільги для мешканців гуртожитку, пільги для перших 100 кВт електричної енергії та пільги для електроопалення. Скасувати постанову номер 2765-2787 від 30 грудня 2020 року Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, якими остання затвердила підвищення тарифів та розподіл газу з 1 січня 2021 року. Оприлюднити технічно та економічно обґрунтовані розрахунки формування цін на газопостачання та газорозподіл, а також цін на ринку електроенергії в Україні, що стали підставою для підвищення тарифів відповідно до постанови Національної комісії номер 2765-2787 від 30 грудня 2020 року. Ініціювати створення комунальних газорозподільчих підприємств з одночасним поверненням у власність територіальній громаді газопроводів, що пролягають на території ОТГ, та передачею останніх на баланс комунальних підприємств із забороною отримання оплати за обслуговування та ремонт у споживачів газу. Скасування безпідставно та штучно завищених тарифів на комунальні послуги, зокрема скасування діючих тарифів на послуги по розподілу транспортування природного газу, через які в Україні зросли ціни. Встановити для народу України адекватну ціну на газ та електроенергію, яка підійде усім верствам населення. Повернути усі енергомережі в державну власність і назвати їх державна компанія без акцій з метою унеможливити вплив акціонерів на формування тарифів. Ліквідувати Національну комісію та закріпити виключно за Верховною Радою України шляхом законодавчої процедури встановлювати тарифи на комунальні послуги. Заборонити Кабінету міністрів України встановлювати тарифи на комунальні послуги. Скликати позачергову сесію місцевої ради і в 10-денний срок з часу подання звернення для прийняття рішення щодо повернення у власність громади газотранспортних мереж на території громади проект для зазначення рішення додається. Вимагаємо від президента зупинити дію указу від 10 вересня 2014 року номер 715/2014 про створення Національної комісії як такий, що не відповідає Конституції України. Отже,
відповідно до статті 15 Конституції України про звернення громадян, органи державної влади, де вони, ніхто не вийшов, органи державної влади, місцевого самоврядування та їх посадові особи, теж нема. А вони зайняті. Вони не 2,5 тисячі, не 2,5 пенсії отримують, та побільше. Від форм власності об'єднань громад до повноважень, яких належить розгляд заяв чи клопотань, зобов'язані об'єктивно і вчасно. Я вибачаю. А що ти попалеш вийде? Вони стоять камери, вони бачать. Вони не бачать. Можна я дочитаю, будь ласка? Вчасно їх перевіряти викладені в них факти, прийняти рішення відповідно до чинного законодавства і забезпечити їх виконання. І повідомити громадян про наслідки розгляду. Відповідь по зверненню у відповідно до закону термін просимо повідомити громадян в доступній формі, наприклад, через засоби масової інформації. Також надіслати відповідь на електронну адресу. В общем, люди добрі, ви бачите, що до нас ніхто не вийшов. Хоча вони були попереджені завчасно в письмовому вигляді. Ще хвилину. Шановне товариство, вашу акцію підтримує народний депутат Каплін Сергій Ніколаєвич. Він є. Справа в тому, що він же ж не може приїхати саме сюди, в Кобиляки. Є Полтава, є інші регіони. Але ви знаєте, що він саме починав цю акцію ще 5-6 років тому назад. Яка повинна бути ціна на газ? Значить, справа в тому, що собівартість газу, який ми споживаємо, 9 копійок кубометр, це підраховано. От, електроенергія, я вам можу сказати, скільки собівартість електроенергії. Слухайте уважно, це фактичний матеріал, яка ціна електроенергії. Значить, на Донбасі, починаючи десь з 50-х років, дуже багато валяється штибу андраситовського, який просто викидували з збагачувальних фабрик. І от вони зараз, іще до війни, при Януковичу і зараз, грузять цей штиб у вагони, відправляють його на ТЕС, на електричні станції, а гроші беруть як за вугілля. Розумієте, який навар? Тому що топлять на ТЕС не вуглем, а... Значить, я вам скажу так, що Каплін зробив. Ви його підтримали, ви не підтримали. І йому... Слухайте, ми зараз повинні кожну політичну силу, кожну людину, яка виступає проти Каплін, підтримати. Я вибачаю, це не зв'язано з політикою, це громадська організація. Правильно. Ми вже вірили політикам, от політики сидять. Що вони... То не політики. Яка політична сила тут присутня? Відтак, люба людина, люба політична сила, яка нас підтримує, єднаймося. А отак от ми будемо розбиті. Все. Я призиваю вас до розуму. Єднаймося і робимо єдину задачу. Ви всі політики. Ви всі продажі. Всі. Ви всі. Всі вишенці, подрошенці. Всі. До нас. І посадити, як зробив Піночет. І все буде порядок. Чим ви? Що ви зробили? Що ви зробили? Скажіть, будь ласка, що? Ви пробили владу, Україну продали. Я при власті. Я ні, я маю на увазі. У 13-му році продали Україну Западу. Це система.
Кому? Значит, я тебе скажу так, скажи, соответственно, нажив на Донбассе. Вот там Россия, да. Я говорю, я не видел кишки на деревьях украинских. Три половины на руках я буду там. Хлопці, а ви як розведіться, це бо це... Три половины на руках. Що те, що друге? Война. Що? Це три половины. Я підтримаю любу політичну силу, яка виступить за народ. Все, ні. Я особисто громадянин України. Голова зараз бить. Хто підтримує наше звернення? Будь ласка, підходьте до столу, робіть свої пісні. Чого не виходять? Зараз вийде він. Їм не треба це. В них більше 20 тисяч які питання до мене є? Скажіть мені, будь ласка. Конечно, підтримує міська рада і депутатський корпус. Ми зібрали сьогодні на 10 годин. Відбудеться сесія з одним єдиним питанням. Звернення до президента про завищені тарифи, ну і так далі, і так далі. Ми також проти цього. До якого моменту? Доки люди не почали підніматися по всій Україні. Рішення про збирання сесії, підписи 12 числа, прийнято рішення. Так ви тільки ж про завищені тарифи. А як ви відноситесь до того, щоб забрати газові мережі в олігархів? Підприємці повернути власність територіальної громади. Будь ласка, це в мене написано, я написала. Обов'язково, щоб воно було. Чи в нашому місті? Куди підніметься каналізація? Ну так ти не вузи. Це так платить. Там забудуться каналізація. Мережі газові в олігархів. Як було раніше. Як на мою думку, шановні, це питання треба вивчати, але будемо говорити за прикладом Біликів, пошуміли, а потім будемо говорити, я вважаю, це повинно вирішуватись питання на державному рівні і перш за все президент. Так ви повинні і на лижах катається, а нам транспортування газу в Полтавській області найдорожче. Коривається газ тут на місці, у Києві 32 копійки. Чому я кажу, що повинно вирішуватися на державному рівні? Тому що, можливо, мережа, дійсно ми робили, я теж сам займався газифікацією не одного села. Ми вложили труби, складали кошти, а потім усе передали у Полтавагаз. А то, що була вимога, тому що газу не пускали. І на сьогоднішній день, я вважаю, що може бути така ситуація, що мережу, коли заберуть громади, да? Газу їм ніхто не поставить. Може це бути. Тому я говорю, це на рівні держави, на рівні Верховної Ради. А що громади забувають? Хай вернуть їх у господарські труби. Давайте по очереді, я на всі не відповім. Це господарські труби. Чого їх не вернуть у приватну власність господарства? Господарства. Чого їх не вертають? Які до мене претензії? Ви дошні сприйняти, щоб ці труби вернули в государственную власність. Учора депутатша виступала, що просто дали Фіртушу у пользування, а тепер він бере гроші за транзит. Я сподіваюся, ви розумієте, що не копилось за Фірташу у пользування. А тепер від місцевої влади це питання не залежить. Це хто сейчас намагається на цьому спекулювати. Ви повинні требувати, щоб вернули у государственну власність труби. Вас вибирав народ, ви понімаєте чи ні? А ви включитесь з депутатами це питання до президента? Це включає, оце питання про повернення включає. Не в громади вертати, а в На даний момент цього ще нема.
Ну, за ваші ініціативи. На Україні найдешевша електроенергія. 70% електроенергії в Україні. Дешевої. Тобто атомна електроенергія і гідроелектроенергія. Це найдешевша в світі електроенергія. Чого у нас тарифи на електроенергію вищі, ніж у всьому світі? Тому що ми голосуємо і вибираємо їх. Тому воно таке є. А зараз передано у приватну власність. Що мені вам пояснювати, чи є? І це питання не місцевого самоврядування. Кажіть. Скільки газу видобули в Полтаві? У Полтаві 4 гази видобули. Скільки скважин пробили? Всього Україна виробляє 20 мільярдів кубів. Для опалення населення треба 14. Але я ще раз скажу, приймаються рішення не в Кобиляках, а в Києві. Оскажіть, Олександр Олександрович, як по-вашому, який план є? Що треба робити? Треба, і ми підтримуємо це, і треба, щоб усі, у Русі люди, весь народ піднявся і сказав ні. Поїхали на Київ, чи що ви? Нема чого там їздити. Зрозумійте. Але коли буде підписано, що кожна сільська рада, кожна міська рада, подадуть петиції, це зрушиться, коли весь народ підніметься. Пропоную замінити слово «просимо» на «вимагаю». Підніміть руки! Усі слова, де просимо, скрізь вимагають. Ми, депутати Кобилянської міської ради Полтавської області, категорично проти підвищення тарифів та комунальних послуг для населення. Особливо в період, коли через епідемію коронавірусу та падіння економіки десятки тисяч українців опинилися на межі виживання. У скорі часи держава має захищати своїх громадян, а не бити їх у спину. Тому будь-яке рішення уряду, що збільшують фінансовий тягар для населення, є несправедливими, невчасними і мають бути негайно переглянуті. Звертаємося до вас, шановний Володимир Олександрович, як до гаранта дотримання Конституції прав свобод української громади, негайно і значно знизити для населення України тарифи на газ та електроенергію. А на скільки? На 20? На купі. Сан Салич, ви так на 30% скинули на період коронавірусу. Який коронавірус? Сан Салич, на період коронавірусу на 30% і так скинуть. Який коронавірус? І давайте зробимо заяву, як Мукачівська ОТГ зробила. Труби газові перевести на баланс ОТГ нашу Кобилянську, щоб ми самі розчитували. Читають коронавірус. Все життя. Як бачимо, може 1000 пенсій получати. А 5 за газ плачу. Коли діти, ми маємо право протестувати, маєте закон. І ми з вами обираємо тих людей, які сидять в кабінетах. Ми маємо право пред'явити претензії. Давай пред'являти. Ну, так, ну, так, ми не тільки маємо право пред'явити претензії, ми маємо право їх відкликати. Ми клоками робимо, та грибки знати. Так само, як відкликати. Народ проти таких депутатів. І ми повинні бути тут організатором, ми шукаємо тут. Це буде і буде проти. Ми повинні організувати. Ми вас обрали, для чого? Ви голова. Що я не так роблю? Я вам не буду питаєте, де організатор? Я питав, де організатор, щоб отримати ваші пропозиції. Ви розумієте? Ви ж розумна людина. Ми коли мені передадуть пропозиції, ми їх включимо сюди в звернення, ви розумієте? І ще, шановні люди, у цьому році
У цьому році відділ субсидії не приймає заяви. Завтрашнього дня субсидії будуть приймати тут у першому кабінеті, зразу на першому етажі буде там табличка відділ субсидії і почнуть приймати заявки на субсидії і видавати документи. Зрозуміло, це для всіх. Там уже не будуть приймати заявки на субсидії, а будуть тут у міській раді. Все, да, дякую вам, шановні. Пішов я готувати сесію чи у 10:00. Да. От бачили німці, з нами так не обращалися німці, як оце ви. Давали конфлікт. Спасибі, хто мені оце в душу привів би, як не ви. Все, до побачення, які питання підходять. Я не знаю, что это за